Форум партії «Відродження» у селищі Магдалинівка відвідали депутати всіх рівнів, представники органів місцевого самоврядування, керівники установ і небайдужі мешканці району. Форум присвячений іменно питанням соціальної захисту людей, економічного розвитку району, виробітку програми. Большим, в общем-то, досягненням є те, що депутатський корпус правильно зараз розходує бюджет, правильно, раціонально і вирішує проблеми. Я не буду перечислять многие вопросы, но мы решаем. На початку своєї роботи депутатський корпус «Відродження» зіткнувся з нереалізованими проектами попередньої влади. З того часу минуло більше 100 днів. Що маємо? З обласного бюджету Магдалинівського району вдалося отримати 6,5 мільйонів гривень. Фінансування розподілили на капітальні ремонти доріг у 5 населених пунктах, вуличне освітлення, опалення інтернату і реконструкцію сільської школи. Для підготовки навчальних закладів до осінньо-зимового періоду виділили 500 000 гривень. Допомагають і транспортом для вивозу там різних відходів, мусора шкільного, і для того, коли в нас, наприклад, там трапилася поломка у теплотрасі. І допомагають і на 1 вересня діткам, першокласникам завжди якісь подарунки. Це не значить, що ми вибирали вже для того, щоб нам щось допомагали, а це люди, які нам допомагали і раніше. Керівники шкіл роботою обраних депутатів партії «Відродження» задоволені, але в умовах поточної кризи потреби зростають. Хочеться залучити до організації навіть якісного харчування саме виробників місцевих. Дуже важливе питання – це зміцнення матеріально-технічної бази. Ну і підтримка обдарованих, талановитих, здібних – це завжди повинно бути, залишатися пріоритетом. Крім того, Магдалинівський район потребує реконструкції водопроводу і каналізаційної системи. Але від форуму та діяльності «Відродження» очікують не тільки місцевих зрушень. Очікуємо поступальних кроків вперед, розбудови держави, надії, в першу чергу надії і конкретних кроків по розбудові села, по розбудові сільської місцевості, по розвитку економіки. Щоб Україна була не лише сировинною базою, а достойним конкурентом в Європі. Усі побажання прийняті до уваги, запевнили посадовці. У «Відродженні» вважають розвиток Магдалинівського району в орієнтованому на майбутнє сільському господарстві. Так як використовують землю сьогодні, багато хто сіють подсолнух по подсолнуху і вважають, що це сьогодні основний заробіток. А ви подумайте, що залишиться вашим дітям. А ви знаєте, скільки надо років для того, щоб відновити 1% гумусу? Колись Україна називалася житницею і називається житницею, і ми кричимо везде, що ми накормимо Європу, то давайте спочатку себе накормимо, потім будемо Європу кормити. Для відродження рідного краю депутати Магдалинівського району сподіваються отримати 20 мільйонів гривень у наступному півріччі та 40 мільйонів на період 2017. Наразі основне завдання – розробка майбутньої проєктної документації.